«Що, коли і де» спонсороване Formula Life. Клініка Ліліани Дудки розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя відзеркалює ваше здоров'я. Запрошуємо пацієнтів, приймаємо бенефіти. We make you beautiful. Новий шлях – кольоровий тижневик із двомовними матеріалами. Українські вісті – Canada's bi-weekly Ukrainian news. Subscribe today. Call 780-488-3693 for 3 free trial issues. Повідомляємо про часи ефіру нашої телепрограми «Контакт» по цілій Канаді. В Онтаріо у суботу 8 вечором. Повтору у вівторок о годині 9 рано. У Альберті нашу програму можна бачити в суботу о годині 1 і повтор в четвер о годині 2 пополудні. В British Columbia перший ефір програми «Контакту» є в неділю о годині 8 рано і повтор в понеділок о годині 12 дня. Запрошуємо вас бути в контакті кожного тижня. Повідомляємо вас про різдвяний базар, що відбудеться 16 грудня під церквою Покрови на Лідз від години 9 рано. Святий Николай прибуде о годині 2 пополудні. Українська православна церква святого апостола Андрія Первозваного запрошує вас на храмове свято і канонічну візитацію високопреосвященнішого єпископа Андрія в неділю 16 грудня. В Українській православній церкві святого апостола Андрія Первозваного при 1630 Дюпан Стріт в Торонті. О годині 9.30 зустріч Владики Андрія, в 10 годині архієрейська свята літургія і 12 годині святковий обід із програмою. Відділ Союзу Україно-Канади святої княгині Ольги запрошує вас на Різдвяний базар 16 грудня о годині 12 після служби Божої при 400 Bathurst Street в Торонті. Театральна група «Світло» під патронатом катедри Святого Володимира в Торонті представляє щорічну різдвяну містерію. В суботу 22 грудня о годині 3 пополудні і в неділю 23 грудня о годині 2 пополудні. У Factory Theater при 125 Bathurst Street у Торонті. Квитки по $20 для дітей безкоштовні. Box Office 416-504-9971. Луна Ukrainian Folk Ensemble повідомляє про концерт колядок, що відбудеться в неділю 30 грудня о годині 2 пополудні в Українській католицькій церкві Святого Отця Николая Чудотворця у Victoria, BC. Фундація імені Олега Ольжича в Канаді запрошує всіх студентів українських щоденних і суботніх шкіл міста Торонто взяти участь у другому літературному конкурсі. Нагороди від $150 до $500. Речинець 31 грудня. Просимо надсилати свої літературні праці на адресу Mary Pitkovich, 71 Steeles Avenue, East Willowdale, Ontario. За довідками телефонувати 416-225-9845. Запрошуємо вас на новорічне танго. Вечеря, танці, виступ в понеділок 31 грудня в Домі Українського національного об'єднання в УНО на Evans Avenue в Вітобико. Вступ по $90 від особи. Канадсько-українська мистецька фундація запрошує вас на зустріч Нового року в понеділок 31 грудня у програмі «Люба Гой». Коктейли о годині 7, вечеря о 8 годині, квитки по $100 і подаємо $50 посвідку на Income Tax. Увесь дохід призначений на підтримку галерії КУМФ. Для підтримки українських студій при університеті у Вікторія представляємо вам вечір українських різдвяних традицій. В суботу 5 годині 6 вечора в Українському культурному центрі 3277 Douglas Street, Victoria, British Columbia. В програмі «Традиційна вечера» і «Колядки». Квитки замовляти заздалегідь на телефон 250-475-25-85. Церква Святих Петра і Павла запрошує вас на Маланку в суботу 12 січня, що відбудеться в бенкетовій залі при 231 Milner Avenue у Скарборо. За квитками просимо звертатися до Ольги на телефон 416-829-8710. Квитки по $55 для сеньорів 50, а для молоді $35, для дітей 25. Хор «Веснівка» запрошує вас на різдвяний концерт в неділю 13 січня годині 3 пополудні в Islington United Church при 25 Burnhamthorpe Road. Квитки можна закупити в членів хору «Веснівки» і при дверях. Українські молодіжні ансамблі, хори «Левада» та «Оріон», «Вангард Концерт», «Марчин Бенд» під музичним керівництвом Романа Ясінського та Жанни Зінченко запрошують вас на різдвяний концерт. Зі спеціальними гостями, капелою бандуристів «Золоті струни» під керівництвом Оксани Зілінської-Шевчук та канадською капелою бандуристів під керівництвом Віктора Мішалова. Це відбудеться в неділю 13 січня 2013 року о 3.30 пополудні в церкві Успіння Святої Богородиці на Катра Місусага.
Вступ для молоді до 16 років безкоштовний. Повідомляємо про вечір колядок Свято-Димитріївського хору та музику з Бортнянський диригент Мирон Максимів, які виступлять разом з юнацькою капелою бандуристів імені Віри Зелінської «Золоті струни» в суботу 13 січня годині 6 вечора. В неділю 13 січня годині 6 вечора в церкві Святого Димитрія Великомученика при 135 Лароз Авеню в Торонті. Запрошуємо вас на пластову маланку у місті Calgary 19 січня у Calgary Petroleum Club 319 Fifth Avenue Southwest. Приграватимуть оркестри Real Deal і Жито і виступи танцювального ансамблю Тризуб Стефанії Романюк, Тані Чумак, MC Greg Bobin. Квитки по $175 від особи. Спортове товариство «Україна» і танцювальний ансамбль «Десна» запрошують вас на українську маланку в суботу 19 січня годині 5.30 вечором при 3045 South Creek Road, Mississauga, Ontario. Квитки по $140 для студентів 130. За інформаціями просимо дзвонити до Олеся на телефон 416-253-72-52. Запрошуємо вас на пластову маланку в суботу 12 січня при Atlantis Pavilion. Вечеря в 7.30 вечора приграватиме «Золота булава». Квитки по $175, а для студентів $125. За квитками дзвоніть на 416-769-9998 або висилайте імейл на plastmalanka2012@gmail.com. Торонтонський відділ Українського національного об'єднання запрошує вас на маланку «Midnight in Kyiv» в суботу 26 січня в бенкетовій залі «Уно» при 145 Evans Avenue, Вітобоку. Що, коли і де спонсороване Formula Life. Клініка Ліліани Дудки розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя відзеркалює ваше здоров'я. Запрошуємо пацієнтів, приймаємо бенефіти. We make you beautiful. On behalf of all residents of Ukrainian Canadian Care Center, we would like to wish everyone peace, love, and health. Merry Christmas and Happy Year. Від резиденції Святого Дмитрія бажаю веселих свят і щасливого нового року.